ты дома. Я тебе обещаю. Тебе на то ведешь, я тебе говорю, то ведешь. Гріха на душу візьму. Я тебе говорю, гріха візьму на душу. Петро Зивич. Та ну невозможно відповідати. Я ще раз. Ви як мер і голова райради, візьміть, підніміть шашу, рубаніть. Ну я розумію, що за тими людьми хтось стоїть. Та це не стакан, не стакан, як я жив рибаківці. І заткнув. Зразу появилися звідки вручені хазяїв акцію. Просто приложіть максимум, зусиль вас вийде. Ви подивіться на себе, ви бійці. Повертайтеся все-таки до використання коштів. Зараз будуть питання до вас. Скільки у нас переходящих коштів з спецфонду екологічного з минулого року не використані по сьогоднішній день? І скільки не використано? 21 мільйон. Ну там частково управління екології не використано. Переходящих 15. 15. Ну добавить, то непогана сума. Я от хорошо, що бачу Макса. Ілля Леонідович є. Де наша, вірніше ваша, ваше дочірнє підприємство КБ капітальне будівництво? Де представник вашого дочірнього підприємства? Яке ми для вас создали, щоб вам було проще робити? А ви його приглашаєте? А чого ми дуже приглашаємо? Ви йдете питання використання, бо за скільки, які проекти він веде?